Поки настирні українські гуси, в тому числі новенька реактивна розробка «Паляниця», допалюють стратегічні велетенські запаси російського залізяча, в цей час Росія настирно намагається доказати, що в неї таки є своя вундервафля та аналоговнітна хрінь. Як повідомляють осінт-аналітики, спираючись на супутникові знімки Planet Labs, Росія приблизно 20-21 вересня знову намагалася випробувати свою нову вундервафлю «Сармат». І знову, як то кажуть, не зрослося. Коротше кажучи, як вгатила та залізяка прямо посеред полігону, спалила к хрі... весь полігон, залишивши за собою велетенську вирву і продемонструвавши в черговий раз, що російські дрова є російські дрова. Коротше кажучи, великі покорителі аналоговнетов знову обхезались, при цьому повідомляючи раніше, що цей Сармат РС-28 нібито вже стоїть на чергуванні і робить свою справу. Ну, типу, стращає, мабуть, язичком по своїм ворогам. Ну, а в результаті, як ми бачимо, спалює наступні випробувальні полігони, і на цьому, в принципі, все.